Це чемоданчик, хай, грубо говоря, так буде як аптечка для нас, для поліцейського, кіберполіцейського. В основному тут є програмне забезпечення. Флешки, дроти та викрутка. Зброя кіберполіцейського, звісно, не пістолет. Утім, для всіх злочинців в мережі вона навіть більш небезпечна. За допомогою ось цих, на перший погляд, нехитрих пристроїв, порушників закону й притягують до відповідальності. Копи зізнаються, робота важка, адже працювати доводиться із невидимими зловмисниками. Вони використовують зазвичай видумані нікнейми, видумані дані будь-які. Вони використовують зміну IP-адрес постійно, використовують постійно в різні сервера. А тому відшукати саме того злочинця, го, як нелегко, ще важче задокументувати злочин. Поліцейські зізнаються, інколи процес затягується. Є злочини, які можуть розслідуватися за нашою лінією і роками, можуть 2 роки, 3 роки можуть розслідуватися. Можуть злочини такі є, які за місяць часу можна прийти до якогось позитивного рішення. Попри все це, робота у кіберполіції неймовірно цікава та дійсно суспільно корисна. Адже насправді злочинів, які вчиняються в мережі, не бракує. Відстеження хакерів та шахраїв – лише частинка з того, за чим щоденно стежать кіберправоохоронці. Також злочини, які пов'язані з авторським правом – це онлайн-кінотеатри, незаконні онлайн-кінотеатри. Злочини пов'язані із використанням торгових знаків різних брендів, які реалізовуються через мережу інтернет. Також розповсюдження мережі дитячої порнографії. Відстежуються і провокаційні коментарі у соцмережах, і заклики до вчинення злочинів. В сфері компетенції кіберполіції так звана гігієна інтернет-середовища. Кажуть, зараз вона на особливому контролі, адже зі стартом карантину у мережі безліч фейків. Переконують, розпізнати і відсіяти їх зі свого інформаційного поля можуть не лише спеціалісти, а кожен охочий. Задля цього радять інформацію просто перевіряти, а також ретельно відстежувати сторінку її розповсюджувача. Якщо в людини одне фото і пости в одному напрямку, робіть висновки. Олександр Власюк, до прикладу, дезінформаторів вичисляє на раз. Каже, цьому навчився багато років тому під час навчання. Є в нас в Україні Харківський університет, який готовить фахівців нашої роботи. Я закінчував Львівський державний університет внутрішніх справ. Поступав на факультет кримінальної міліції, закінчив кримінальну поліцію вже. Олександр Власюк додає, насправді профільна освіта для роботи у кіберполіції не є обов'язковою. Тут вітають хороших комп'ютерників. Хоча не приховує, навчання у спеціалізованому виші таки дає свої плюси. Адже там вчать головному – мислити як злочинець. Оксана Чушкіна, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини. ТІ8+.